Дорогі друзі, вітаю вас знову на каналі «Канадський Марк». Як бачите, я зараз в студії, тому що на дворі дуже-дуже великі вітри і досить так сильно чути димом і не дуже приємно перебувати на дворі. І в загальному деколи добре насидячи посидіти і поспілкуватися з вами, бо я завжди кудись ходжу і багато з вас мене запитують, куди ти постійно ходиш, але я завжди кудись ходжу і заодно знімаю ці всі відеоролики. Також хотів сказати, що якщо вас цікавить робити і вести дискусії на різні теми, гарячі теми, ви пишіть, залишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Чи ви хотіли би деколи чути на цьому каналі якісь новини з Канади і не тільки з Канади, або чи ви хочете якусь специфічну тему, про яку я можу поговорити, ви мені все в коментарях залишайте, я собі почитаю, подивлюся, якщо люди підтримують, то запросто можу такі відеоролики час від часу закидати, теж, думаю, буде цікаво. Але в сьогоднішньому відео ми мусимо поговорити про ці жахливі пожежі, які зараз відбуваються в Альберті. Це дійсно просто жах, і на даний момент горить 90 плюс різних пожеж. Більшості всіх цих пожеж знаходяться на півночі Альберти, і деякі міста вже повністю, або такі, можна сказати, ну, міста малесенькі такі, селища повністю вже евакуювали. Тобто людей евакуювали повністю звідти, тому що одне з міст резервації, можна так сказати, повністю згоріло вже. І там була така ситуація, що одне місто, яке знаходилося зразу напроти річки, люди тільки могли покинути то місто через один міст. І дуже-дуже цей міст, як то кажуть, був забитий людьми, всі панікували. І люди почали приїжджати на човнах і допомагати людям перетинати річку. Тому що справді вже біля 20 тисяч людей покинули свої домівки із-за цих жахливих пожеж, які зараз відбуваються. І дуже-дуже багато людей приїхало куди, звичайно? В Едмонтон. І тому я хотів вам сказати, що ви будьте обережні, моніторити цю всю ситуацію, бо ці пожежі, вони тільки розвиваються і розвиваються на даний момент. Я дуже-дуже надіюся, що всі люди є в безпеці і надіюся, що ці пожежі закінчаться. Звичайно, це дуже-дуже недобре для природи, але людське життя ніколи не заміниш нічим, тому природа природою, але це дуже небезпечна так само ситуація. І саме цікаве, що ці пожежі буквально в 70 кілометрів від Едмонтона на північ. І якщо дивитися протилежному напрямку, то вчора Страчкона Каунті біля Форт Саскачевана також були пожежі і людей звідти евакуйовували. Але там вже трошки все заспокоїлося. Вони зараз використовують вертольоти, вони використовують дуже багато різних пожежників, приїжджають, дійсно треба їм віддати належне, тому що вони повністю воюють, б'ються з цим вогнем зараз, щоб його зупинити і щоб цей вогонь не дійшов на Едмонтон і на інші міста. Я надіюся, що ви, друзі, хто мене дивиться, мій канал, не, як то кажуть, не постраждали поки що ще від цього. Але якщо ви десь були або жили в цих місцях, звідки вас евакуювали, будь ласка, залиште коментар. Мені цікаво буде почути більше трошки розгорнутої інформації від вас. І також зараз в Едмонтоні експоцентр. Експоцентр – то така велика, можна сказати, будівля, де завжди різні виставки, наприклад, якісь, коли виставка автомобілів, виставка різних картин. Такий великий зал вони повністю зараз перетворили для біженців, для людей, які покинули всі свої домівки. Вони приїжджають зараз в цей центр і там їм дають ліжко, там їм дають воду їсти, тобто на деякий час, щоб вони могли десь переночувати, десь перебути, тому що невідомо скільки це буде і це за один день не зупиниться. І дуже-дуже сильно не допомагає зараз всім пожежникам ці величезні вітри і також дуже мало дощу. Взагалі, хочу вам сказати, що цього року просто такий сухий, просто весна така суха. В нас плюс 30 градусів майже кожен день було за минулий тиждень доходило. І це не є нормально для травня в Едмонтоні. У нас температура була вищою від Лас-Вегасу, вищою від Лос-Анджелеса, можете собі уявити.
І це Едмонтон, це така, знаєте, холодне таке місто, яке переважно в травні ми бачимо 15 до 18 градусів, деколи навіть трошки менше температура, і дощі починають падати, а тут ні дощу, а нічого. Я як грабав свою траву, то повністю все сухо, таке сіно, знаєте, і багато ще пожеж стаються із-за того, що люди, які йдуть на машині, викидають свої обкурки від цигарок, і від того трава дуже суха, зразу все починає загорятися. І також вони зловили одного чоловіка, який запалював сам деякі місця, тобто і за нього теж розпочалися в якомусь сенсі ці пожежі, і вони його зловили, але він працював ще з якимось, якого вони не можуть зловити. І, як то кажуть, починається це все запалювання продовжуватися. І це дуже-дуже недобре, але я думаю, що все буде добре, і я надіюся, що пожежники зможуть взяти це під контроль. Але, звичайно, такі речі стаються, і ще раз доказує те, що ніхто ніде ніколи не є в безпеці. І треба це завжди пам'ятати. І деякі ситуації, деколи нічого навіть не очікуєш, і щось таке починається, стається. Тому, друзі мої, завжди це пам'ятайте і будьте зараз обережними, якщо ви в Альберті. А прийшов час закінчити це відео. Думаю, відео вийшло цікавим, інформативним, ви щось для себе дізналися, що тут зараз відбувається. І бажаю вам тільки всього найкращого, і побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами.